Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину ми проведемо разом, найближчі дві години. Волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко показали дрон камікадзе, який ймовірно застосовується для атак об'єктів по столиці Російської Федерації, Москві. На оприлюднених фото доволі якісно видно основні деталі самого дрона, який поки не має офіційної назви, але лише неофіційну «Бобер». Нагадаю, у ніч вівторка 1 серпня, певно, що саме такий безпілотник вдруге за тиждень атакував вежі Москва-Сіті у столиці Росії, де розташовано Міністерство економічного розвитку Росії. Російські офіційні структури стверджують, що дронів було кілька, а долетів лише один, решту, мовляв, збило ППО. Втім, у соцмережах московити стверджують, що влучило саме два безпілотники. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні! Вітаю вас. Героям слава! Пане Олексію, от другий раз в одну і ту саму будівлю, і це ж столиця країни з другою армією світу, і, мабуть, з дуже якісним ППО. Чому їм так не щастить? Як би ви могли оцінити ось результати такого другого влучання? Дійсно, на цей факт багато хто звернув увагу, тому що, ну, якщо там намагатися повірити в російську офіційну версію, обидва ці дрони були збиті. Ось і так якось трапляється, що збиті дрони попадають, ну, практично дуже кучно в одну і ту ж саму будівлю, що, власне кажучи, відразу ставить під сумнів версію Міністерства оборони Російської Федерації. Друге, на що я хотів би, мабуть, також звернути увагу, це те, що обидва випадки не спричинили якихось серйозних руйнувань, не було жертв. Тобто, скоріш за все, що ті, хто планував ці операції, переслідували саме таку мету, що це має бути доволі символічно, доволі наглядно, але без людських жертв чи суттєвих руйнувань. А як ви вважаєте, чи йтиметься потім про іще інші запуски, чи є в цьому логіка, так? І чи є логіка в тому, наприклад, щоб робити ці запуски не символічними? Ну, на мій погляд, це те, що зараз Україні не потрібно було б, щоб створювати москалям картинку того, що, бачите, ну, чим вони краще, вони і так це все називають терактами, от, але, ну, нам зовсім не потрібні там окривавлені тіла дітей чи жінок. От, тобто це була б, ну, було б доволі контрпродуктивно. Якщо говорити про те, що було б бажано, то там на маршруті цього, якщо так продовжувати лінію польоту умовно, то там знаходиться доволі, як кажуть, смачний військовий об'єкт російський, це аеродром Кубінка, де знаходиться придворний полк, де велика кількість інших частин. Тобто туди бажано було б, щоб в якийсь момент прилетів все-таки безпілотник з вибухівкою. От. Але при цьому я ще хотів би одне застереження сказати. Перше, нагадати, що Україна не бере відповідальність за ці операції. І, власне кажучи, не можна відкидати також інші версії. Тобто не можна однозначно стверджувати, що за цим стоїть український слід. Ну так, Сергій Притула і Сергій Стерненко казали, що, власне кажучи, всі, хто донатили на їхні проекти, не причетні до того, що відбувається. Але поговоримо ще про ті обстріли, які здійснює окупанти. Це жахливі, жорстокі обстріли, гатять по цивільних кварталах. Це Кривий Ріг, це Харків. Нещодавно ми мали заяви представника
керівника ГУР Андрія Юсова, те, що Росія виготовляє десятки калібрів за місяць, ракет «Кинжал» та «Іскандер» випускає одиниці на місяць. Враховуючи це, як нам треба розуміти і до чого треба готуватися в плані динаміки ракетних обстрілів от протягом цього року, ну, от, скажімо, найближчі кілька місяців? Як на мене, то картина виглядає абсолютно очевидною. Навіть суттєве нарощування можливостей протиповітряної оборони – це, власне кажучи, такі дуже важливі, але це напівкроки. Тому що поки не буде вирішена проблема системно, поки не будуть зупинені, скажімо, ті позиції, де чи вражені ті позиції, з яких наносяться ті удари. Ну, це знову ж таки, це ще на півкрок. От, тому що, ну, головна проблема – це те, щоб Росію переконати в тому, що вона не повинна цього робити, того, що вона робить. От, в принципі, такі деякі процеси зараз започатковуються, мається на увазі ті консультації, які через тиждень відбудуться в Саудівській Аравії. От, тому дійсно зараз треба робити те, що можливо. Я маю на увазі в плані зміцнення ППО, протидії безпілотникам. От, але боюсь, що кардинально вирішити цю проблему лише технічними військовими засобами неможливо. Ще хочу запитати про наші спроможності в плані надводних дронів. Ось російське Міністерство оборони, тобто війни, заявило, що сьогодні вночі Україна нібито атакувала морськими дронами патрульні кораблі Чорноморського флоту, які були за 340 кілометрів на південний захід від Севастополя. Мовляв, росіяни атаку відбили. На вашу думку, дійсно могло йтися про те, що вони навчилися відбивати надводні безпілотники, чи йдеться про пропаганду, і взагалі наскільки, в принципі, доцільно тоді було б атакувати морськими дронами саме патрульні кораблі? Ну, скажімо, з тих кадрів, які ми бачили, ну, із того, що ми знаємо, якщо вчасно вони побачили цей безпілотник, ну, власне кажучи, є спроможності ті, щоб його знищити. Це стосується не лише безпілотників, навіть так само, якщо, знову ж таки, вчасно побачити, можна навіть знищити торпеду, яка йде в корабль. Але ніколи немає 100% гарантії, що саме цей удар їм вдасться відбити. От. Ну і, власне кажучи, навіть якщо там припустити, що росіяни цей раз знову не збрехали і вони знищили їх на безпечній відстані, то в будь-якому разі вони прекрасно розуміють, що не можна розслаблятися. Ну і, власне кажучи, мабуть, питання, що робити за 340 кілометрів від основної бази. Ось, і тут ще один момент, на який я хотів би звернути увагу також, що вчора є повідомлення про те, що вчора пройшли все-таки три цивільних судна. Показовим також є приналежність цих сухогрузів. Це Ізраїль, Греція, Туреччина. От, власне кажучи, в рамках зернової ініціативи, так? Саме зерновим коридором. І росіянам показують з двох боків: перше, безпілотниками, по-друге, такими суто невоєнними засобами, що їх спроби блокади судноплавства в напрямку українських портів, ну, приречені на невдачу. Росіяни продовжують якось намагатися протидіяти цим безпілотникам надводним, і з'явилося повідомлення, що вони намагаються убезпечити Керченський міст. Технологія, насправді, не можна сказати, проста як двері, вони роблять таку плавучу фізичну загорожу на буйках. На вашу думку, наскільки це ускладнить завдання щодо ураження мосту?
Є два моменти. Дійсно, подібні загородження при всій їх, скажімо, простоті і примітивності можуть бути достатньо ефективними. Друге, це те, що протяжність цього мосту, якщо я не помиляюсь, близько 17 кілометрів. Тобто це додаткові затрати і за відсутності 100% гарантії того, що це убезпечить. Чому я так, чому я роблю такі висновки? Ну, по-перше, дві атаки, успішні атаки, були зроблені в абсолютно різний спосіб. Тобто, припускаючи, що буде третя успішна атака, скоріш за все, що вона буде також, ну, скажімо, такою певною несподіванкою для самих росіян. Ну і ще одне, про що я хотів би, можливо, як аналогію таку провести, це безпека в аеропортах. От, і спеціалісти, справжні спеціалісти, які цим займаються, я маю на увазі оцінкою, от, вони визнають іноді так непублічно, що, власне кажучи, це більше робиться для того, щоб справити враження безпеки на пасажирів. От, тому що справжнього злочинця от тими рамками, скануванням, ну, чи терориста, злочинця, я маю на увазі, чи контрабандиста, його доволі складно піймати от за допомогою цих засобів. Тобто це орієнтується скоріше на публіку, я маю на увазі ті заходи, які вживаються зараз біля Керченського мосту, ніж насправді може там ефективно убезпечити цей міст від підриву. Ще хочу вас запитати про те, що відбувається із окупантами на фронті. От багато глядачів останнім часом кажуть про високі втрати росіян. Про це пише видання The Economist. І, зокрема, відзначають, що якщо українські війська зможуть прорватися на одному з напрямків, то Росії буде складно знайти резерви через високі втрати. Британська розвідка знову каже таке сьогоднішньому зведенні про виснаження російської армії, відсутність координації. По статистиці Генштабу ми бачимо, що щодня окупанти втрачають десь 500 штук безповоротних втрат. Ми так розуміємо, це 200-300, можемо так припускати. Так? Це, в принципі, в середньому, як протягом усієї війни. Ну, а на окупованих територіях зараз розташована, насправді, чимала армія. Чи дійсно можна робити висновки, що у них зараз от настільки погано з особовим складом, і що про це говорить? Дійсно, проблеми є з комплектуванням, з поповненням, з ротацією. Ми маємо при цьому не забувати, що подібні проблеми не лише у противника. Війна на виснаження. І війна на виснаження – це війна ресурсів. І один з головних ресурсів – це людський ресурс. Тобто, так, дуже важливі технології, дуже важлива кількість, якість озброєння, боєприпасів, але ключовий ресурс – це люди. Якщо говорити про ситуацію в Росії, ну, окрім того, що є оціночні дані, ну, можна так от, як відходити, скажімо, найбільш консервативно, десь от від цієї відмітки 200 тисяч втрат, тому що є оцінки, які даються з нашого генерального штабу, є різні інші джерела, де там скрупульозно підраховуються. Це 200-300, так, пане Олексію, мабуть? Так. Ну, я кажу, що це, називаємо це безповоротні втрати. От, і тобто це десь орієнтовна цифра 200 тисяч. Росія набрала під час тієї хвилі мобілізації, потім перманентної мобілізації, десь за оцінками також близько 400 тисяч. Ті 200, які були, ну, 600 з них, третя частина, образно кажучи, втрачена зовсім. І проте ще один показник того, що наскільки серйозна проблема в Росії з комплектуванням, це оті заходи, які зараз в такому авральному порядку вживаються, про те, як забезпечити, значить, як обставити їх всіх флажками і забезпечити
можливість проведення наступної, чи та буде оголошена хвиля мобілізації, чи це буде така перманентна скрита мобілізація, тобто підвищення на 3 роки призовного віку, закриття кордонів, підняття штрафів. То все це робиться абсолютно, скажімо, надзвичайно ризиковані, абсолютно непопулярні заходи серед російського населення, але Кремль вимушений на це йти, і це є дуже таким об'єктивним показником проблем, які насправді мають місце в Росії. Тому, звичайно, є проблема з того боку, але я повторю ще раз, що ми маємо бути свідомі того, що подібні проблеми в разі, якщо цей конфлікт буде затягуватися і далі, будуть дедалі гостріші і для України. Пане Олексію, стосовно цих мобілізаційних заходів, посилення мобілізаційного законодавства на Росії, чув дві думки. Одна – те, що це дійсно підготовка до великої війни, інша – те, що це насправді більше такий пропагандистський захід, аби всі боялись, так би мовити. Як ви вважаєте, що ближче до істини? І те, і друге. Кілька завдань вирішується. Тому що дійсно є суто практичне застосування цього, чи мета, це так само створення електронної бази, це те, щоб будь-який громадянин Росії чоловічої статі призовного віку в будь-який момент його можна було зранку взяти і до обіду вже відправити чи до вечора, чи там на другу, чи на першу лінію. При цьому пообіцявши, що він не буде брати участі безпосередньо в бойових діях. А друге, це також абсолютно, скажімо, очевидна мета, це закручування гайок всередині самої Росії, і це зараз воно просто йде таким килимовим, тобто в тому числі там десь в інформаційному просторі, в тому числі серед радикальних ура-патріотів, які там дозволяють собі будь-які критичні зауваження. Тобто це подальше закручування гайок, наскільки воно ефективне, як показує практика, є певна межа. І оті там підпали, якщо я не помиляюсь, там за останній тиждень, мабуть, більше десятків підпалів військкоматів. Це такі ознаки того, що десь той пар має все-таки вириватися. Хочу вас ще запитати про наші спроможності стосовно «Укроборонпрому». Власне, «Економічна правда» нещодавно опублікувала статтю, де зазначається, що наша військова промисловість наростила випуск власних снарядів у рази, і він тепер йде на десятки тисяч одиниць щомісяця. Як ви вважаєте, чи наближаємося ми до того, аби покривати наші потреби самостійно, хоча б на якусь таку значну частку? Важко сказати чи дати однозначну оцінку цьому. Я не хотів би зараз там додавати свою ложку дьогтю в цю велику бочку меду, тому що ці успіхи, які демонструються зараз в кризових умовах, хто заважав «Укроборонпрому» займатися цим, скажімо, 2 роки тому назад. Більше того, відомі випадки ж публічні, де той самий «Укроборонпром», який є державним підприємством, де тільки міг, ставив палки в колеса приватним підприємцям. Це при тому, що до початку вторгнення вже частка приватних підприємств в оборонному замовленні доходила до 50%. Тобто «Укроборонпром», велика йому подяка за те, що він робить, але вони все-таки мають, мабуть, нове керівництво, мають все-таки якось переглянути свою політику чи політику своїх попередніх і, можливо, не робити більше тих ганебних речей, які траплялися. Що стосується нарощування чи перспектив нарощування, дійсно, на сьогоднішній день при тому, що ми маємо
величезний привілей в плані міжнародної підтримки, не можна, чи було б дуже ризиковано і наївно сподіватися, що це так буде завжди. А розуміючи, наскільки тривалим може бути цей конфлікт, навіть після завершення гарячої фази, висновок є однозначним, що Україна повинна мати власний потужний, хотів сказати, оборонно-промисловий комплекс, поправлюсь, оборонну промисловість. Тобто не повний цикл виробництва озброєнь, а саме в кооперації з міжнародними партнерами, в комбінації якихось казенних, можливо, потужностей і також створення максимально сприятливих умов для розвитку приватного бізнесу. Пане Олексію, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дякуємо за аналітику. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.